У прямому ефірі програма «Тема дня». Доброго вечора. Розпочався весняний призов на строкову військову службу. Які особливості цьогорічної призовної кампанії та скільки чоловіків покличуть до армії з Тернопільщини – про це говоримо сьогодні. І поряд зі мною тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу комплектування та призову Тернопільського ОВК Юрій Дмитрів та військовий комісар Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату Микола Бойко. Доброго вечора. Добрий вечір. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Важливо, і ми постійно ставимо питання, щоб люди, яких ми призиваємо з Тернопільської області, щоб вони відповідали цілому ряду нормативів. Бажано найважливіше, щоб це були люди абсолютно здорові, люди, які мають патріотичну мотивацію, і люди, які, безперечно, є патріотами, які хочуть захищати свою країну. Ви знаєте, в нас з року в рік дуже є завжди багато проблем. На жаль, у нас черги в воєнкомати не стоять. Надзвичайно проводиться складна і дуже часто важка робота в тому, щоб залучити відповідний мобілізаційний ресурс для строкової служби. Постійно наголошуємо на тому, що згідно, знову ж таки, чинного законодавства, люди, які проходять строкову службу, вони не потрапляють в зону антитерористичної операції. Фактично, це дуже добра нагода для всіх молодих людей, патріотів, членів громадських патріотичних об'єднань, громадських організацій, все-таки навчитися добре захищати свою країну, не перебуваючи в зоні антитерористичної операції. Ми прекрасно всі розуміємо і знаємо, що свого східного сусіда ми нікуди не перемістимо з географічної карти, і питання військового конфлікту, ми не знаємо, наскільки він затягнеться, але однозначно, що потенційна агресія з Сходу, вона може бути постійна. І тому, по великому рахунку, ми постійно наголошуємо на тому, щоб хлопці, яких ми залучаємо 19 тисяч, що ми все-таки повинні посилювати інформаційну свою кампанію, звертатися до молодих людей, до людей, які патріотично, наголошую ще раз, налаштовані, щоб вони зголошувалися в військомат, виконували закони України і виконували свій обов'язок перед нашою країною. В форматі наших призовних комісій діють військово-лікарські комісії, які однозначно чесно і правильно працюють в частині того, щоб прослідкувати за якраз станом здоров'я наших молодих людей, які йдуть до війська. І однозначно, що всі хлопці молоді, які мають ті чи інші проблеми з здоров'ям, вони оглядаються і вони однозначно, що не будуть залучатися до військової служби. Тут йде постійний контроль. І ми не зацікавлені в тому, щоб максимально організувати свій мобресурс із людей, які не мають можливості, в першу чергу, із здоров'ям проходити військову службу. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. І отож, звертаюся до вас, скажіть, будь ласка, насамперед, кого призиватимуть на військову службу? Дозвольте відповім. В першу чергу хочу наголосити, що питання, мабуть, трошки некоректно, бо питання, в першу чергу, треба ставити, хто підлягає явці на призовну дільницю. На призовну дільницю підлягають явці юнаки віком від 18 до 27 років. Це і мається на увазі? Ні, а відправці у війська здійснюються юнаки, які досягли 20-річного віку, до досягнення 27-річного віку. Бо дехто розуміє, що якщо юнака 18-річного викликають військомат, то це значить, що заберуть військо. Ні. В указі президента України визначено, що у війська відправляються юнаки, які досягли вже 20-річного віку, але не досягли 27-річного віку. А призив явці на призовну комісію підлягають юнаки віком від 18 до 27 років. Скільки триватиме призов і як загалом відбуватиметься призовна кампанія? Призовна кампанія розпочалася з 1 березня цього року. Значить, зараз проводиться вивчення призовників, проводиться медичний огляд призовників. Сама відправка у військо буде проходити в квітні-травні цього року, як і зазначено в указі президента. Тобто призовна кампанія буде тривати березень, квітень, травень. І наразі питання, яке хвилює багатьох, де ж служитимуть призовники? Під час весняного призову майже 100% призовників будуть проходити через навчальні підрозділи Збройних сил України та інших військових формувань. Основна маса призовників буде відправлятися
Старичі навчальний полігон, навчальний 184-й навчальний центр. Також значна кількість буде відправлено, це Чернігівська область, СМТ Десна, навчальний центр деснянський. Також призовники, які будуть навчатись на спеціальності зв'язку, їх будемо відправляти у військо в Полтаву. Також для частин повітряних сил готує навчальний центр місто Васильків Київської області. Для підрозділів військово-морських сил є навчальний центр в місті Миколаїв. Також будемо відправляти в навчальний центр Державної прикордонної служби, це місто Черкаси. Національна гвардія, це місто Золочів Львівської області, навчальний центр, а також напряму в частини, тобто без проходження служби в навчальному центрі. Тобто там вже географія більш широка, це і Одеса, це і Львів, Київ. От в таких містах, скажімо, будуть починати проходити службу. Підготовка в навчальних закладах, в навчальних центрах, де здійснюватися приблизно 3 місяці. Після закінчення цього навчального центру військовослужбовці строкової служби будуть відправлятися для подальшого проходження служби в військові частини, ну, десь відсотків 60, це які знаходяться на території Західної України, і приблизно відсотків 30 – це південь, центр України, і незначна кількість – це Харківська область. Тобто в Луганській і Донецькій області призовники не служать, не направляються для проходження служби. Так, це визначено указом президента. Ми вже неодноразово чули про те, що призовники ні в якому разі не братимуть участі у бойових діях, що вони проходитимуть, зокрема, навчання. Хочемо також ще почути, вкотре запевнення ваше. Ну, це не моє запевнення, це є указ президента, який регламентує, що військовослужбовці строкової служби служать виключно тільки в частинах ППД, які знаходяться на Україні, не в, ну, за виключенням Донецької та Луганської області. Тобто навіть на території, там, не знаю, там, в північних районах Луганської області ніхто з призовників строкової служби не проходить службу. Це, скажімо, найбільш східний регіон, це незначна кількість там може служити в Харківській області. Тобто це визначено указом президента. Це не мої запевнення. Хочу звернути увагу ще на проходження призовної кампанії загалом у Тернопільській області. Тобто вона вже розпочалася. Як вона проходить? Ну, призовна кампанія розпочалася однозначно, і тому десь хочу сказати, що здійснюється вручення повісток призовникам. Повістки вручають, як визначено постановою Кабінету міністрів, оповіщення громадян про призив на строкову військову службу та їх прибуття на призовні дільниці відбувається за наказом районного військового комісара. І повісток вручений призовникам через житлово-експлуатаційні організації, домовласників, відповідні органи виконавчих сільських, селищних і міських рад, керівників підприємств, установ, організацій, навчальних закладів, незалежно від підпорядкування і форми власності. Тобто оповіщення здійснюється всіма. Так само здійснюють оповіщення і працівники військових комісаріатів, вручають повістку. Але хочу наголосити на тому, що призовникам, яким з тих чи інших причин не надійшла повістка про виклик у військовий комісаріат на конкретну дату і час, 10-денний термін повинні самостійно з'явитися у військовий комісаріат, де вони перебувають на військовому обліку. Щодо вручення повісток, ми маємо відеокоментар. Пропоную переглянути. Наскільки мені відомо, в мережі інтернет з'явилася інформація в загальному доступі з місцевих сайтів або одного сайту, я вже точно вам не можу сказати, хто її розповсюдив, що нібито працівники поліцейського управління патрульної поліції в Тернопільській області будуть в найближчим часом в майбутньому вручати повістки на проходження строкової служби в Збройних силах України всім призовникам.
Я особисто з такими документами не знайомий до управління, і мені на виконання таких документів не надходило, і таких вказівок нам, в принципі, дати не можуть, тому що це не входить до наших функцій і обов'язків як органу Національної поліції підрозділу. Отож, ми мали можливість переглянути спростування поліції щодо того ймовірного вручення повісток саме патрульною поліцією, оскільки така інформація поширювалася в мережі інтернет останнім часом. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, саме від обласного військомату, чи не було такої інформації, тому що це надто було поширено, особливо в засобах масової інформації останнім часом? Ну, я хочу прокоментувати цей сюжет. Ні, звичайно, що працівники Національної поліції ніколи не вручали повістки, в них таких, такої функції в обов'язках немає. Але я хочу зазначити, що відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 38 передбачає, що за зверненням військових комісаріатів чи органів виконавчої влади Національна поліція здійснює розшук, затримання та доставку призовників у районні військові комісаріати згідно чинного законодавства. Тобто військові комісаріати Тернопільської області, звичайно, що будуть звертатися в органи Національної поліції щодо розшуку, затримання та доставки призовників, які свідомо ухиляються від проходження медичної та призовної комісії. Це передбачено і законом України, це передбачено і постановою Кабінету міністрів 921, яка регламентує, от, скажімо, ці такі от нюанси. Ви наголошуєте на тому, якщо навіть юнак не отримав повістки, але він призовного віку, то повинен все ж таки заявити про себе. Так, так. Черговий раз наголошую, згідно постанови Кабінету міністрів і закону України про військовий обов'язок і військову службу, юнаки, які не отримали з тих чи інших причин повістку, 10-денний термін, спочатку призиву, а він розпочався з 1 березня, наголошую, повинні з'явитися військовий комісаріат, де вони перебувають на військовому обліку. Ну, також, якщо можна додати, чому такий є пункт, тому що як показує практика, напевно, що ну, як мінімум 50% призовників за місцем реєстрації не проживають, нового місця свого проживання, також місця роботи у військовій комісаріат, як цього також вимагає законодавство України, не повідомляють. Тобто їх здійснюють оповіщення за адресами, які є в облікових даних призовника. Тобто то, що він поміняв місце проживання і вже там не проживає з батьками, а проживає десь там на зйомній квартирі, чи десь виїхав в сусідній район, чи в сусідню область, він цього, звичайно ж, не повідомляє. Тому от передбачено в законодавстві такий пункт, що навіть якщо по якійсь причині не надійшла ця повістка, він зобов'язаний сам прибути. Як можете охарактеризувати, юнаки призовного віку на Тернопільщині охоче йдуть до армії, чи уникають цього? Давайте я прокоментую десь за Тернопіль, Тернопільський район. Розповсюдили ми, розпочали ми вручати повістки на виклик юнаків. Явка, не сказати би, що це дуже велика. В основному зараз являються юнаки, які мають право на відстрочку або мають вади по стану здоров'я, вони знають, тому що і керівні документи, 402 наказ, який регламентує вимоги до стану здоров'я в відкритому доступі, тобто юнаки можуть ознайомитися, і ці юнаки являються. Хоча в той же час є вже юнаки, які пройшли медичну комісію, визнані медичною комісією придатні. Зараз вони будуть проходити повторну медичну комісію, бо юнаки, які підлягають призову, проходять дві медичні комісії. Це рівня районного міського рівня, і потім оглядаються ще фахівцями обласного рівня лікарями з обласних лікувальних закладів з метою недопущення юнаків відправити зі станами вадами здоров'я, відправити до війська. Тому що юнаки проходять дві медичні комісії, і вже за міський військкомат є юнаки, які бажають проходити військову службу. А щодо того, коли уникають, яка відповідальність, нагадайте, будь ласка? Згідно законодавства передбачено, це є порушення правил військового обліку, неявка військовий комісаріат, передбачена адміністративна відповідальність. В той же час хочу так само довести, що проектом закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення оборонно-мобілізаційних питань
зареєстрований 2191, передбачення збільшення адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Також відмова від отримання персональних послуг, теж у нас прослідковується. Неявка за викликом до військового комісаріату без поважних причин або несвоєчасне подання облікових даних тягне за собою накладання штрафу від 30 до 50 неоподаткованих мінімум до громадян. Повторне протягом року вчинення порушень передбачено частиною або вчинене під час дії мобілізації, або особливий період тягне за собою накладання штрафів від 100 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто УНК можуть оповіщати одного тижня, він не являється, скласти протокол, через тиждень знову його будуть оповіщати, викликати, і це вже буде вчинене повторне, потягне за собою повторне вже збільшення штрафу відповідно. Чи є в Тернопільській області випадки притягнення до відповідальності? До якої? Адміністративної? Мається на увазі саме за уникнення від служби. За ухилення уже від служби, це є 335 стаття Кримінального кодексу, яка передбачає обмеження волі. По Тернополю в мене таких є 6 кримінальних справ, які порушені проти юнаків. Один з випадків теж проти юнака було весною порушена кримінальна справа, провелось розслідування, потім він осознав свою, як кажуть, то, що він не хотів йти службу, здійснив каяття, і судом було прийнято обоюдне рішення з прокуратурою, і він зараз проходить військову службу, вже рік часу задоволений, каже, що я не знав, так що не так все погано, як все малюють, я кажу. І нагадайте, будь ласка, у якому випадку особи звільняються від служби в армії? Згідно статті 18 Закону України про військовий обов'язок військового, від призиву звільняються громадяни, які за станом здоров'я визнані непридатні до військової служби, батьки або мати, рідні, брати, сестер, яких загинули або померли, стали інвалідами під час проходження військової служби або зборів. До набуття громадянства України проходили військову службу в інших державах, були засуджені до позбавлення або обмеження волі, після закінчення вищих навчальних закладів отримали військове або спеціальне звання офіцерів. Більше розповсюджено це визначено статтею 18 Закону України про військовий обов'язок, де розписано всі категорії громадян, які звільняються від проходження військової служби. І ще питання таке. Які можливості загалом дає служба в армії? Чи є можливість здобути освіту і загалом які переваги? Ну, переваги служби у Збройних силах України є очевидні. Значить, хочу зазначити, що юнаки, які призиваються на строкову військову службу, за ними зберігається місце роботи та середня заробітна плата, ту, яку він отримував до призову в Збройні сили. Також Кабінетом міністрів України при призові на строкову військову службу виплачується одноразова грошова допомога в розмірі 3500 гривень. Значить, юнаки під час служби перебувають на повному державному забезпеченні, тобто як формою, так і трьохразовим гарячим харчуванням, тому що були там також такі, скажімо, ну, нарікання, не нарікання, що чуть хтось з призовників там купив собі взуття за власні кошти. Все це, звичайно ж, в перший день служби видається в повному об'ємі. Всі, скажімо, види форми, там і літня, і зимова, і взуття, все обмундирування видається безкоштовно. Також юнаки під час служби, як я вже наголосив, що десь 90% вони потрапляють в навчальні центри і здобувають якусь військову спеціальність. Військова спеціальність також може бути вона не тільки там стрілець, артилерист, а це також є такі, значить, спеціальності, які юнакам можуть ну, стати в нагоді і в мирному житті, тобто можуть бути і, скажімо, стати професією після закінчення служби. Це навчають там і на акумуляторщиків, і на ремонтників автомобільної техніки, зв'язківців. Тобто вони проходять сугубо фахову підготовку 3 місяці і здобувають якусь спеціальність. Також військовослужбовці строкової служби мають право, які вирішили пов'язати свою долю з Збройними силами, написати рапорт на свого командира підрозділу і про те, що він має бажання вступити у вищий військовий навчальний заклад. Там є певний
певна процедура, тобто вони проходять медичну комісію на предмет придатності вже проходити службу як курсантом, а в подальшому офіцером. Значить, збирається особова справа і такий юнак строкової служби, от коли йде вступна кампанія, це вищі військові навчальні заклади, це липень, початок серпня, їх направляють і військовослужбовці строкової служби, які поступили на навчання, зараховуються курсантами, і далі вже, скажімо, здобувають вищу освіту в вищому навчальному військовому закладі. Відомо, що є зареєстрований законопроект, який передбачає підвищення призовного віку до 30 років. Як можете загалом прокоментувати, можливо, висловити власну думку щодо цього? Ну, на мою думку, що, скоріше, треба не збільшувати вік, призовний вік, а дати можливість юнакам, яким виповнилося 18 років, іти служити, тому що юнаки, деякі є юнаки, які бажають йти на військову службу, їм виповнилося 18 років, але нема 20, і згідно діючого указу президента, ми їх не маємо права відправити в Збройні Сили України, дати можливість цим юнакам іти служити, тому що юнаки, які закінчили школу, закінчили десь професійні училища, ще десь не оприділилися, в своєму подальшому, щоб дати можливість їм служити. Тому що більшість юнаків старшого віку, як показує теж досвід, вже мають сім'ю, мають дітей, тим більше з віком. Всі ми знаємо, що стан здоров'я не покращується, а тільки є тенденція до погіршення стану здоров'я призовників, а вимоги до всіх суттєві, що призовники повинні бути придатні, в першу чергу, за станом здоров'я, щоб йти служити. Тому, на мою точку зору, не стільки збільшення, треба дати можливість всім юнакам з 18 років проходити військову службу. Ну, якщо можна, я доповню, можливо, це, скажімо, хочуть простимулювати призовників виконати свій громадянський обов'язок щодо служби в ранньому віці. Тому що, скажімо, можливо, хтось і задумується, що переховуватись від 20, що зараз відправляють, до 30, це 10 років, що надзвичайно довго, і, можливо, законодавці хочуть цим законопроектом і, ну, в подальшому законом простимулювати, щоб, скажімо, більш активно йшли в ранньому віці. Чому такі питання от можуть підніматися? Чи не пов'язано це з невиконанням завдань призовної кампанії? Ні, призовна кампанія завжди визначається на всю Україну. Це не дуже велике завдання, як кажуть, кількість юнаків. Да, є певні тенденції з явкою юнаків, відбору по тим вимогам, які вимагаються до юнаків. Збільшення призовного віку, я не думаю, що збільшить кількість юнаків, тому що та юнаків, кількість, яка призивається під них, це так само робиться всі розрахунки, командири частин должні цих юнаків розмістити, забезпечити, під це должні виділитися відповідні кошти Кабінету міністрів. Тому... Чому, на вашу думку, не варто боятися служби в армії? Ну, в першу чергу, люба робота, будь-який керівник більш хоче працювати з юнаками, які пройшли військову службу, розуміють, що таке дисципліна, що таке виконавча. Є тенденція, що воєнкомати батьки використовують в ролі виховання. Коли вже достане, допечає їх, тоді приходять, типу, заберіть сина, бо вже немає спасу. Тому десь не треба так рахувати. Є юнаки, які бажають юнаки йти, батьки не хочуть, щоб йшли. Юнак хоче, батьки не хочуть. Тобто є різні тенденції. Це є шлях, що такі перспективи, тому що всі державні структури здійснюють час спеціальну перевірку юнаків, які влаштовуються на роботу. Всі вони направляють запити у військові комісаріати, де відповідно дасться характеристика. Порушував, не порушував, ухилявся, не ухилявся. І є випадки, коли за результатами спецперевірки юнакам було відмовлено прийняті на відповідні дуже непогані роботи. Я дуже дякую вам за розмову і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з тимчасово виконувачем обов'язків начальника відділу комплектування та призову Тернопільського ОВК Юрієм Дмитровим та військовим комісаром Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату Миколою Бойком. До зустрічі в ефірі.